Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні ми говоримо на актуальні теми з головою Сумської обласної державної адміністрації Романом Грищенко. Вітаю вас, пане Романе. І сьогодні дуже вам вдячні за те, що ви погодилися відповісти на наші запити. Перше, з чого хочеться почати, от зараз триває такий активний процес реформування в обласній адміністрації. Я маю на увазі звільнення керівників, об'єднання департаментів, управлінь. Скільки, зрештою, залишиться? Це так багато всі про це говорять, і ніхто ж не скаже, скільки звільнилося керівників. На сьогоднішній день звільнилося всього з адміністрації, звільнилося із керівного складу аж 4 особи. За весь час. Я хочу зняти ці всі питання, аби всі розуміли. Це два заступника, які написали заяву. І один начальник департаменту, і один начальник управління. Все. Всі решта працюють, всі на місцях. Тобто і управління залишиться? А як же ж? Реорганізація йде виключно з метою оптимізації цих процесів. Ну, де ми об'єднуємо в департаменти, об'єднується для того, аби в тому числі і зменшити їх штат бухгалтерів, і юристів, і так. Тільки для оптимізації. І щоб під одним керівником було багато напрямків, які поєднані, і легше було йому приймати рішення. Тобто на сьогоднішній день, якщо раніше було, приміром, управління культури, тепер залишиться, буде департамент культури і через кому далі, так буде назва? Так. А начальник управління, до прикладу, якщо ми говоримо про культуру, це буде заступник начальника департаменту, тепер начальник управління. В нього залишаються всі ті самі люди абсолютно, але вони можуть більш тісно комунікувати з тими, які суміжні управління відділи були. Вони тепер під однією структурою, вони можуть комунікувати в цьому. Тобто на сьогоднішній день мова про звільнення керівників управлінь не йде? Не йшла навіть мова про звільнення. Дивіться, реорганізація як проходить? Тут управління ми ліквідовуємо і створюємо тут. Саме тому тут документи по звільненню і тут відразу по прийому на роботу. Переводимо людей, все. Всі залишаються на місці. А як же? Роман Сергійович, ну тоді таке питання, що цікавить, як йшов відбір кандидатів на голів районних державних адміністрацій? По-різному, починаючи з того, що просто люди приходили і говорили, я готовий, я спроможний, хтось подавав кандидатуру, управління готували, абсолютно по-різному. А чому це викликало питання, призначення, чому викликало питання в Офісі Президента? Ну, це завжди виникало питання, тому що це тривалий процес і не можу я його пришвидшити, цей процес по-іншому. Так, дійсно, це дуже тривалий процес. Ну, зараз виправляємо цю ситуацію. Є підібрані кандидати, ждемо їх тепер призначення і все. Ну, просто не зрозуміло, чому вже відбулися призначення, але Офіс Президента якось відреагував. Не всіх же ж призначили, розумієте? Ще не всі кандидатури, на сьогодні ще по двом районам ще кандидатури у нас не подані, до прикладу. Тобто ще шукаються люди ці. Зараз, сьогодні, в тому числі, проводилися співбесіди на ці райони. З першої розмови з людиною, я ж не зможу зрозуміти, що це за людина, як. Спецперевірки довго тривають. В ході, по деяким кандидатам, в ході спецперевірок виникали ті обставини, які не дозволяють їм бути поданими на ці посади. Тут дуже велике коло питань, яке воно зараз це все з'ясовується. Саме то, я думаю, найближчим часом будуть призначені люди вже. Буде з кого спитати за роботу. Просто цікаво, що, приміром, ви людина президента, ви людина призначена на область президентом. Яким чином серед керівників районів, я маю на увазі, зокрема, Сумський район, з'явився представник Батьківщини Бурбика? Дивіться, у всіх кандидатах ми не дивимося, хто яку партію представляє. Якщо людина спроможна виконувати, ну, кожна людина могла помилитися з вибором партії. Розумієте? Кожна. Якщо спроможна людина, ні, є десь певні якісь, дивимося, як працювала людина раніше. Оце дивимося, дійсно. Певні такі якісь критерії є. Якщо десь негатив був у людини по іншим роботам, то, звичайно ж, тут буде враховуватися все. Перший критерій – це, аби людина змогла зробити цю роботу правильно, якісно і чесно. Це саме основний критерій. Не політичне нинішнє, не політичне минуле не берете до уваги? Якщо це минуле в межах закону, чому його брати до уваги? Нам Конституція це забороняє, перш за все. Видання «Ділова столиця» провела рейтинг роботи губернаторів за перший квартал, за 4 місяці, так? Я в першому кварталі там декілька днів тільки був. Ви таким чином коментуєте, чому в цьому рейтингу ви залишилися на останньому місці? Я залишився на останньому місці. Я, коли прийшов на цю посаду, я сказав, що область вже декілька років займає останнє місце. Ми будемо робити все для того, аби це місце було точно не останнім, а дай Бог першим. А як буде за цей квартал результати, як плануєте? Стараємося, але дуже багато, дивіться, площі по забудовам ми збільшили майже в два рази. Чи буде це достатньо, щоб зійти з останнього місця? Подивимося, як будуть рейтинги підбивати. Середня заробітна плата виросла.
Чи буде цього достатньо? Будемо дивитись по загальному рейтингу. У нас дуже велика заборгованість заробітної плати, ми це питання щотижнево розглядаємо. Десь є вже нормальний рух щодо зменшення цієї заборгованості, але ну, цифри надто великі, щоб за місяць ми їх не зрушимо. Є графік виходу з цього до кінця року, є там певні питання, які треба зробити, вони дуже великий час займають ці питання. Що зіграє на вашу користь? На мою користь? Так, да, в рейтингу піднятися. Ну, треба подивитися, по чому він будується. Щодо самого рейтингу, якщо ми беремо це засоби масової інформації, якщо вони беруть статистику загальнодержавну. Я би десь їм порадив ще статистику ДАБІ взяти по забудовам, бо навіть ці цифри відрізняються. Я зараз поясню. Ті цифри, які є в ДАБІ, якщо це є реконструкція, вона не йде в статистику. У нас дуже багато реконструкцій. До прикладу, був магазинчик 20 квадратних метрів, прийшла реконструкція, він став 1500 квадратних метрів. Оце в статистиці не враховується. Ну, вже ж не 20. Ну, беремо навіть загальнодержавну статистику, я вам привів цифри загальнодержавної статистики. Ну, ви знаєте, ми періодично цікавимося у жителів області, як вони оцінюють вашу роботу. За майже 4 місяці вас мало знають. Ну, я думаю, що знають нормально. Експериментував. Навіть в масці ходив до магазину, ну, знають. Причому не тільки тут, в селах знають. Катаюсь. Багато катаюсь, десь більше. Ну, може, мало медійний. Нема на це часу, не вистачає трохи. Ну, як буде таке завдання, будемо більш медійними. Це ж добре, коли справи робляться і не знають, хто це зробив. Я так вважаю. А чия була ідея призначити Олександра Ларіна заступником міського голови Олександра Лисенка? Ну, призначити моїх заступників – це мої ідеї. Якщо це мер призначає, то, мабуть, це його була ідея. Я не знаю, хто, в кого першого виникла така ідея. Зараз... Точно не моя, це я вам точно кажу. Зараз вважають його начебто наглядачем від обласної влади в місті. Немає в мене наглядачів. І бути не може. Мер вибрав на посаду. Там взагалі наглядачів бути не може. Ну, це як я вважаю повністю. Тобто ви на сьогоднішній день довіряєте міському голові, як він працює, у вас є повна певна співпраця? Для того я, щоб дивитися, оцінювати, давати роботку, давати оцінку роботі кожному там, голові ОТГ, використовуючи 115 статтю Бюджетного кодексу. Щодо витрачання бюджету, щодо його контролю і так далі. Я думаю, майже з усіма головами ОТГ є така співпраця. Десь, ну, хтось десь не чує, десь в дискусіях народжуються нормальні питання, десь підказуємо, що буде краще, що буде. Ну, хтось чує, хтось не чує. Ну, це нормально, це дискусії, це нормально. Це нормальний процес. Роман Сергійович, у вас до сьогодні там було два заступника і керівник апарату. Сьогодні ви представили ще одного свого заступника. От просто цікаво, як людина з доходом за минулий рік в 2 мільйони гривень погодилася, я так вважаю, на значно меншу заробітну плату до обласної адміністрації? Погодилася ця людина ще, так, щоб сказати, мабуть, місяців. Придивлялись ми довго. В нього була певна задача по певному проєкту, він її, ну, фактично розложив на всі складові. Я думаю, що більш краще по його напрямку, ну, просто ми не знайдемо навіть в державі. От за тим напрямком, як він, за яким він буде дивитися. Що касається житлово-комунального господарства, ну, у нас в області точно немає його рівня. Саме з цього критерію ми його просили сюди прийти працювати. Він не сам сюди прийшов, ми його просили. Скільки заступників ще собі плануєте призначити? Планую ще одного точно, який пройшов вже всі погодження, найближчим часом. Тобто буде 4? Поки що так. На сьогодні погодження є ще на одну особу. Що найбільше заважає сьогодні рухати область вперед? То ви знаєте, нічого не заважає. Рухаємо потрошечку. Крок за кроком йдемо, рухаємо. Не про все просто кажемо вслух, але зараз буде все видно. Рухаємо, рухаємо. Те, що обіцяв, робимо. Потихенько робимо, йдемо і робимо. Велике будівництво на якому етапі сьогодні? От скільки, скажімо так, відсотків можна сказати, що вже освоєно за цією програмою? Ну, по галузям треба дивитися. Дивіться, по місцевим дорогам. Ну, тут освоєння, якщо ми беремо статистичне, то воно не відповідає фактичному виконанню. Статистичне у нас обліковується по витрачанню коштів. А у нас є там дороги, які зроблені на 250 мільйонів, і ще за них не розрахувалися в силу того, що акти будуть чуть пізніше складатися. Як говорити? Освоєння, я вважаю, нормально йде. Дуже нормально. До прикладу, хто би там що не казав, там, що перший раз, коли я виїхав на Климентовські міста, там пам'ятник бездіяльності, і так він буде продовжуватися. Нічого, скоро йдемо, будемо пробувати. Ну, до кінця літа обіцяють завершити. Не до кінця літа, я дав чіткі сроки. Коли мені президент давав чіткі сроки для певних дій,
до першого числа, і ми не встигли в силу тих чи інших питань це зробити, була відповідна реакція. Точнісінько так і в мене буде відповідна реакція. Є чітка дата, до якої має встигнути фірма, яка це робить, і ті посадові особи, які це контролюють. Ну і наостанок, знаєте, все-таки не можу не запитати. Кажіть. Про догану. Був конкретний критерій. До першого числа всі мають бути призначені, всім має бути давати свідчення. Тобто лише це? Першого числа. А що ще маю? Цього мало? Ви як вважаєте? Ну, кажуть, що я дуже вимогливий. Хто вам сказав, що президент менш вимогливий? Це дуже правильні речі, абсолютно правильні речі. Ставиш задачу і контролюєш її виконання. Без цього дисципліни не буде. Що ж, я вам дякую за відверті відповіді, дякую за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Глядачам нашого телеканалу нагадаю, що ми сьогодні говорили на актуальні теми з головою Сумської обласної державної адміністрації Романом Грищенком. Дякую. Дякую вам.